рухомий склад готовий до обслуговування. Тобто всі транспортні засоби, які обслуговували відповідні маршрути, на які вони подали і виграли конкурси від замовників. Тобто весь транспортний засіб готовий до обслуговування. Водії теж всі проінформовані, що тільки відновляються перевезення, вони у цього ж дня виходять на свої маршрути. Все залежить від кожного підприємства. Всі крупні перевізники, у них налічується більше 100 одиниць рухомого складу, як власного, так і орендованого. Вони за день-два відновлюють свою роботу з дозволу органів державної влади у 100% режимі. Але лише потрібно органам влади видати цю постанову, щоб її прочитали, і які вони встановили вимоги до транспортних засобів, до водіїв, до пасажирів, щоб всі розуміли, всі робили по приписам постанови терміну.